На корту номер один, за цим боєм готуються дівчата. Степанюк Ангеліна, Сергієнко Соломія. На корті номер один, за цим боєм готуються Степанюк Ангеліна, Сергієнко Соломія. Руки подними, руки вище, Дора, руки. Зараз бить нога. Руки вище, Дора, вище руки, що вище? Вот так, да. И вперед. Красот, ну! Переворачивай его, переворачивай. Давай, давай, ну! Дай на него, держи его. Поднимай его и Браво!